Доброго дня, любі діти! Як ви сьогодні бачите, тема нашого уроку – народні інструменти та іграшки. Народну музику у різних країнах виконують на різних музичних інструментах, і кожна з країн має свій певний музичний символ. Деякі з них перед вами на екрані. Але у багатьох народів є й схожі музичні інструменти, особливо це буває у країн-сусідів, хоча і не завжди. Ось погляньте на зображення. Копус – Хорватія, копус – Туреччина, кобза – Румунія, кобза – Україна. Такі схожі назви і ніби й трошки відрізняються музичні інструменти. Але є й такі, які є символом лише певного народу. Наприклад, наша бандура. Вона – єдина в своєму роді. Навіть вірші про неї складають, і пісні – ось один з них. Гуде в Україні бандура, дзвенить і грає крізь віки. Така вже пісенна натура, такі вже люди-козаки. Бандура, як душа народу, сміється, плаче, гомонить. Безсмертна, як жива природа, між люди музика летить. Ось такий вірш про наш інструмент бандуру. Окрім бандури, у нас є багато музичних інструментів. Серед них сопілка, перед вами на екрані, бубон, козобас та інші. Розгляньте уважно зображення. У багатьох народів Європи набув популярність інструмент волинка. Українці ж мають схожий інструмент, який називається коза або дуда. Погляньте на зображення. Схожі ці інструменти між собою чи ні? А можливо, чимось відрізняється? Подумайте. Пропоную вам послухати сьогодні гру на волинці у виконанні шотландського музиканта. Ось погляньте, як він колоритно вдягнений, і прошу послухати. Тепер для порівняння пропоную вам музичний твір, який написав німецький композитор Йоганн Себастьян Бах. І називається він «Волинка». До вас буде таке завдання. Послухайте уважно твір і подумайте, на якому музичному інструменті композитор намагався зобразити інструмент волинку. Як у музиці відтворено звучання волинки? Thank you.
Але серед народних інструментів є не тільки професійні, а ще й дійсно суто народні, які можна навіть назвати трошки іграшками. Вони називаються свищики. Завдяки цим іграшкам діти висвистували як соловейки, зозульки, синички та інші пташки. Такими свищиками в Україні вони закликали колись весну. І зараз теж можна зустріти майстер-класи по виготовленню таких інструментів. А я вас прошу поглянути на екран і подумати, з яких матеріалів зроблені ці свищики. А також вашій увазі пропоную невеличкий сюжет про виготовлення цих іграшок. Крок номер два. Маємо зробити грибочки. Якщо хочеш в чомусь досягнути майстерності, займайся цим 10 тисяч годин, каже гончар Анатолій Філозов. Свищик для нього оберіг, іграшка та музичний інструмент одночасно. Аби мати успіх, треба дотримуватись простих правил. Перше правило – чисті руки. А друге, не страшно, не боятися того, що глина повинна запам'ятати від нас добрі емоції. Для цього ми наповнюємося чимось хорошим, і в нас для страху не залишається місця. Пластичну глиняну масу діти перетворювали на кульку, формували порожнину, як у вареника з глини, надавали їй форму пташечки та пробивали отвори, потрібні для звуку. Виходило з першого разу, допомагав майстер. Рукотворна іграшка заспівала в усіх учасників майстер-класу. Я перший раз ліпила, тому для мене все нове. Я теж багато нового дізналася, а ще зрозуміла, що можу щось зліпити. Майстер показав дітям, як його свищик звучить різними голосами. Знайому мелодію діти підтримували спів. Свої враження від перебування на Волині діти з Луганщини відтворили у картинах та малюнках. В подальшому ці роботи доповнять експозицію виставки «Країна очима дітей», яку організатори планують показати у Верховній Раді України. Ну а тепер пора й поспівати. Сьогодні ми з вами закріпимо пісню, яку ви вивчали на минулому уроці, яка називається «Вийди, вийди, сонечко». Пригадайте, яка це пісня за характером? Хто її написав? Ну і повторіть її і заспівайте. Подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Подвір'ячко. Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Сподіваюся, ви гарно поспівали, вже вивчили цю пісню, а на завершення нашого уроку пропоную вам невеличке домашнє завдання, і воно буде творче. Придумайте до вірша про весну мелодію і заспівайте. Ось вірш перед вами на екрані. У нашому дворі стоїть весна така, що навіть зацвіла мітла сніговика. Ну а на дозвіллі, коли будете мати вільний час, якщо у вас вдома є свищики, разом з друзями створіть весняний пташиний хор і закликайте весну, хай уже прийде тепло. Що ж, я з вами прощаюся, до нових
зустрічі! Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал.